Ковідна статистика знову перефарбує Україну. З 23 вересня у державі запроваджують жовту зону, а це означає певні карантинні обмеження. Передусім на проведення масових заходів. А ще у столиці заявили про наближення найжорсткішого карантину. У зоні ризику і Прикарпаття. Франківщина та ще кілька західних областей стрімко наближаються одразу до червоного карантинного рівня. Таку гучну заяву напередодні ввечері зробив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Пропоную послухати його пряму мову. Найближче до червоного рівня сьогодні західні області України, так як це й було і в 2020 і 2021 роках. Зокрема, Чернівецька, Волинська, Івано-Франківська, Тернопільська області. Б'ють на сполох і профільні місцеві чиновники, бо за останній тиждень стрімко зросла кількість госпіталізованих. Тож по лікарнях Франківська почала розгортати додаткові ліжкомісця для ковідних хворих. З понеділка на вівторок у нас 36 випадків пневмонії у нас поступило тільки за одну єдину добу. Таким чином, в нас перша міська клінічна лікарня була розрахована на 50 ліжок. Ми вже розгорнули минулого тижня 100 ліжок. Центральна міська клінічна лікарня минулого тижня мала ще тільки два відділення розгорнутих для пацієнтів з коронавірусною інфекцією. Уже в суботу вони розгортали ще одне додаткове відділення. Про те, що червона зона не така вже далека перспектива, говорять і франківські медики. У центральній міській лікарні зараз 109 пацієнтів з підтвердженим коронавірусом. Кожен третій потребує кисню. Кількість хворих, які поступають до нас у лікарню, збільшується. Щоденно до 30 чоловік ми приймали. Наступне відділення будемо розгортати. У нас є алгоритм, це вже третя хвиля. У нас все вже відпрацьовано. Будемо наступні, але це не безрозмірно. Якщо буде кількість хворих більша, то знову будуть такі великі труднощі. Та у той час ковідна статистика відносно спокійна. Нагадаємо, за останній тиждень лише раз фіксували рекордні 200 нових випадків. За останню добу таких до сотні. Та у той час стрімко росте госпіталізація. Зі слів медиків, це здебільшого не вакциновані.